дозвольте розповісти вам історію, яка відбулася саме на цих стареньких вулицях міста Лева. Історія молодого хлопця, який в зовсім юному віці постав перед складним вибором. По яку сторону барикад знаходиться він? А з вибором приходить нове життя. Життя, в якому ти розумієш, що відданість та героїзм, честь, доблесть не відійшли в минуле. Що, добігався? Маєш досить? І для кожного лише питання часу. Коли настане нове життя, коли прийде.